Старшокласники з особливими освітніми потребами Хмельницької школи номер 8 дозвілля проводять у бібліотеці. За задумом асистента-вчителя Маріни Горовської, цей простір можна переобладнати у iHub – місце, де все вирішуватимуть діти. Шестикласник Олексій Харитонов знає, якою може стати шкільна бібліотека. Я дуже хочу, щоб тут трохи було просторніше. Я хочу, щоб тут були пуфіки, я хочу, щоб був ще куток для дітей, щоб вони там могли грати. Нормальне освітлення і щоб були хороші вікна. Проект iHub – один з 5 переможців освітнього хакатону у Києві. Він отримав грошову підтримку від 3 благодійних організацій – 10 тисяч гривень, розповідає Маріна Гуровська. Загальна ж вартість ідеї – 48 тисяч. За ці гроші у бібліотеці збираються придбати нові меблі, проектор та кольоровий принтер. Ми хочемо, щоб тут були можливості для дітей різних. Це не простір лише для дітей з особливими освітніми потребами. Це простір для їхніх друзів, для батьків, для дідусів, для бабусів, щоб вони могли вільно прийти і взяти книжку, відпочити, поспілкуватися. Другий інклюзивний проєкт від школи номер 8 – театральна майстерня «Мікс» вартістю 70 тисяч гривень. Місце для вистави у школі є, а от придбати декорації донині не було можливості, каже автор проєкту Ірина Скрипник. Наші діти, ви бачили, що можуть не тримати в руках мікрофони, нам потрібні мікрофони, які вдягаються на голову, це все кошти. Нам потрібен ксерокс для того, щоб ми змогли принтер. З ксероксом, щоб ми змогли робити декорації, тому що на великі кошти ми не розраховуємо, але нам хочеться зробити щось цікаве, гарне. Кошти для проєктів у школі збирають за допомогою платформи підтримки інноваційної освіти GoF. Її координатор Олена Шульга розповідає, долучитися може будь-хто. Бюджети проєктів були, звичайно, більші за 10 тисяч гривень, і ці гроші їм вже треба залучити від громадськості. Тобто ідея в тому, що якщо їх проєкт дійсно потрібен людям, і вони розуміють важливість цього проєкту, бо да, зараз ці проєкти будуть реалізовані в їх школах. Профінансованим, за словами Олени Шульги, вважатиметься проєкт, який отримав половину і більше необхідного кошторису. Збір грошей триває 48 днів. Світлана Русіна, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.